Друзі, знову виходжу в стрім. Наразі до будівлі СІЗО привезли шини. Вони вже чимось политі, тому певно, що будуть сьогодні горіти шини. От. А скажу, що офіційних коментарів жодних СІЗО поки не дало, забаркодувалися і навіть випускають не всіх своїх співробітників. А приблизно 5 хвилин тому з двору СІЗО виїхали кілька бусів фольксвагенів, якими, власне, користуються СБУшники зазвичай. От, то швидше за все це евакуювали оцей от спецназ СБУ, який брав участь у цьому, але деякий давайте транспорт ще стоїть на території СІЗО, тобто там стоять люди з собаками. Тобто не весь спецназ покинув СІЗО, і швидше за все досі представники військової прокуратури також знаходяться там. От. Тут, бачите, під'їжджає якесь підкріплення. От, підрули ще машини поліцейські. Автозаки. Поліція. Ще машини невідомого походження, тобто це може бути і арештанти, і спецназ, і все, що завгодно. Власне, такі машини я ще не бачила за час своєї бродільні біля СІЗО на всяких акціях. Ну, власне, от іще одна конвойна машина сюди цілиться, і ще один ще два автозаки чекають за рогом. От. В чому є нюанс щодо автозаків, які чекають за рогом? Це можуть бути люди, яких везуть з судових засідань. Отакі от серії автозаків, які ми зараз з вами бачили, жодним чином не вентилюються, тобто там зараз пекло. Але да, адміністрація СІЗО буде тримати арештантів в цьому пеклі просто через те, що вони не боялися порушувати права тортадівців, але тепер вони страшенно бояться чомусь. От. Будемо дивитися, що буде далі, поки шини лежать, поки. Далі що проходить? Далі я їду в метро. Ну, тобто ми проходили ще тут, от з пані Наталією були, проходили тут, тут стояло багато автобусів, таких як автозаків біля автобусу. І тут була купа автозаків. Ми здивувалися, що стільки, але чого це тільки не буває. Далі ми пройшли крізь цих автобусів. Ще бачком так було, пройти нема було де. Вони два чи три люди стояли. Так як, ну, і далі ми вийшли, пішли, там походили трохи-трохи і поїхали в метро. Мені треба було ще зайти до своїх справок, там по базару трохи походити. Десь 13:40 вже пішов певний час. Мені дали повідомлення, що торнадо намагаються вивезти незаконно і невідомого напрямку. От. Поясню, чому це в невідомому напрямку. Того, щоб узаконити вивоз, треба було зробити суд, на якому були б присутні адвокати, да? І після цього тільки вивозити їх з СІЗО. Зараз йде на стадії апеляційного суду. Апеляційний суд ще не виніс вирок, ніякого рішення не було. Мало того, зараз йдеться про подачу на суд до суду, до притягнення до відповідальності Тетяни Чорновол за брехню. Наступні суди повинні бути до відповідальності Матіуса за брехню. От. І перший суд по Чорновол вже розпочався, він в Борисполі. Всі приїздили, ну, звісно, що Тетяна Чорновол не прийшла. Не прийде ще раз, а на третій раз вже буде відбувати без неї. Але зараз от було повідомлення, що їх вдруг випадково починають вивозити. І ці автобуси стояли до них. Взагалі загадка така. Вони забарикадувалися і сказали, що незаконним шляхом їх вивозити не будуть. Потім вони десь якийсь певний час вели стрім, поки їх не закидали в СІЗО гранатами. Їх труїли газом, били, закидували гранатами. Там я вже підходила сюди, повернулася назад. Приїхало таких бусів штук 8
чи 10. За ними побігла толпа людей, 50 в цивільному, але вони були з кіками і зі зброєю. Вот. І потім вже вони почали штурмувати торнадо. При всьому цьому сюди зайшла Тетяна Близнюк, це помічник депутата Ігоря Мосійчука. Її не пропустили ні туди, ні сюди, сказали, у нас проходить операція «Буря». Значить, вони знали про цю операцію «Буря», коли все ще було добре, все нормально. Вони зараз хочуть звинуватити торнадо, значить, то торнадо готувало бунт. Ніякого бунту вони не готували. Вони були весь час на зв'язку, ніякого бунту там і не могло бути. А от тут що відбувалося під стінами СІЗО, тобто штовханина, комусь розбили голову? Це адвокату розбили голову, він намагався дізнатися, хто вивозить, куди виводить. Жоден адвокат з чотирьох, який є зараз у торнадо, не знає про ці дії. Не знали. Декого в Києві нема, не було. От. Сюди прибув Юрій Кармазін, якому вже повідомили, що торнадо намагалися зробити бунт, але це неправда. Він приїхав сам і побачив на власні очі, як вчиняють з адвокатом, ніяких повідомлень не дають і взагалі його просто відтіснили. Пощелити, йому розбили голову, поваляли по асфальту, то це до адвоката. В останній машині, машини виїжджали, везли Руслана Аніщенка. Я чула, як він кричав, люди, допоможіть мене, він російською мовою, він кричав, мене ламають кості. Це що воно таке? Це наразі коментар журналістам давала Лілічка Сулейманова, яка кілька років регулярно відвозила передачі торнадівцям і всіляко їх підтримувала. Проведені обшуки в камерах торнадів, оскільки не дійшла інформація, що вони готуються до масових заворушень, підбурюють інших осіб, які утримуються в СІЗО, і також вимагають гроші від інших осіб, які утримуються в СІЗО, ціною їхнього життя. Власне, в рамках кримінальних дій були сьогодні проведені обшуки. Наші працівники разом з працівниками військової прокуратури Служби безпеки також прийшли до камер торнадівців, і вони вчинили спротив. Тобто були використані взрив-пакети, які вони зробили. Також у них була холодна зброя. Знову ж таки, саморобні взрив-пакети вони зробили безпосередньо в камери, оскільки вони там робляться, знову ж таки, допомогою порошку із сірників, звичайно, що не заборонено для камер, для передачі були в'язані. І, власне, один зі взрив-пакетів був активований. Наш один працівник отримав травму. Буде інкриміновано 348 статтю Кримінального кодексу України за зазіхання на життя правоохоронця, і там санкція статті передбачає від 9 до 15 років позбавлення. Для того, аби стабілізувати ситуацію, речові докази трьох осіб було виведено. Кого? Пофамільно назовіть. Можна, пофамільно. Інші особи, які залишилися, поміщені до капсу. Їх переведуть до установки СІЗО. Фамілії, які фамілії конкретно? Було три автозаки. Фамілії, кого, куди переведуть?
повезли? Назовите, пожалуйста. Их фамилию, об этом уже всем известно. А речеві докази є, що ви їх вилучили? Скажіть фамілії, кого куди повезли? Скажіть, будь ласка, а речеві докази ви що, ви вилучили, є? Речеві докази, відеоматеріали, є прямий ефір, є особисто губернатори. Вони стояли з ножами та топором, де вони домовлялися про те, що вони повинні вбити там наших працівників. Тобто, я теж би стояла. Це є прямий стрім, якби лайв, і він буде, власне, вже є у доступі. Також на сайті Генеральної прокуратури будуть викладені фотографії, буде викладено відео з того, власне, з тих предметів, які ми знайшли під час обшуку. Все зафільмовано, тому ось така ситуація. Трьох осіб було. Пофамільно, пожалуйста. Скажіть пофамільно, кого куди відвезли? Почему 4, если 8 торнадовцев сидят в СИЗО сейчас? Будь ласка, как из трех СИЗО? Повернитесь, пожалуйста, ко мне. Я жена одного из них. Поверните, будь ласка. Диана Денисовна, дайте дорогу. Да. Дайте, будь ласка, дорогу. Жена одного, что я питаю, бо йому писав час на блюдо. І більше того, також в них було паливо з собою бензин. І одному з працівників теж було влито паливо, згодом про те, що зараз підпалює. Тому, власне, ми відкрили камеру. Знову ж таки, із торнадівців ніхто не постраждав. Пофамільно назовіться, вони побіті, об цьому вже знають люди. Не треба зараз грати. Люди, побіті, пофамільно, хто ви? Об'ясніть і скажіть, будь ласка, пофамільно, кого, куди відвезли? І чи було перевищення службових повноважень? Це оперативна інформація. Не оперативна. Перевищення службових повноважень правоохоронцями були. Що ви за працівники? Чому адвокат до них купав бензин? Як до них купав то? Ну ладно, презервативи я принесу. А як я, блядь, принесу їм бензин? Дуже ж вас КПП проверяю. Це вже, блядь, підкинули ви, блядь, йобані ви в рот, сука. Підраси ви. Скажіть, пожалуйста, Адіна, хто вивезен з СІЗО? Скажи, я хочу знати. Хто вивезен з СІЗО пофамільно? Тому ж я і діти. Мені все равно. Вже підкинули бензин, скажи, будь ласка. Чому ви не повідомили? Я зараз палю нахер твою сітку. Як ви могли бензин вилучити? Що ви пиздите, брехливі ви курви? Ви можете адвокату? Бензин за них знайшли. Откуда бензин, блядь? Можете чуть помолчати? Пусть он скаже, то он же не ел. А я не ебалася, яку не сусала. Это дети, это мужья. Это отцы чьи-то. Що зараз? У мене чоловік помер, лежить. Я, бачиш, хожу голодна. Знову ж таки, етапування відбувається згідно рішення суду. А чому ні о якому рішенні суду не знають адвокати? Я не юрист, я не тот самий. І то, блядь, туркестанцу мені, туркестанцу, блядь, туркестанцу, і то доходи. Як могло паливо до них попасти? Бензин? Суки брехливі. Об'ясніть, пожалуйста. Подивіться, хлопці, вилучили бензин. Почему торнадовці були заброшені світошумовими гранатами? Запшиканы газом, мы их выводили без сознания. Расскажите людям. Чи надавалась им медична допомога? А чому ми чули вибухи? Ми тут стояли, чули. Ви по факту нічого не ответили. Сьогодні їм передали передачу. Вообще по факту ніхуя не ответили. Вибухи в дворі стояли, вони не один. Що ви зробили з людьми? Та ви не говорите по факту, ви задаєте вопрос, відповідайте на вопрос. Ніби як кот у барі. Вибухи, які ви чули? Учебні. А торнадовські? Це торнадо все зробили. Це були вибухи, взрив пакетів, саморобник. Серйозно? Зробили. Серйозно? Що надо за нічого зробили? Що? Саме за це ви вважаєте, що йому не дають. Я на самому початку, я на самому Подождите, а з чого їх зробили? Що вони робляться, зі звичайного порошку. З якого порошку звичайного? Сьогодні ми побачили, що там відбувається. Подождите, подождите, я хімію в школі хорошо знала. Ну подскажите, з якого порошку воно робиться? Я вибачаюся. Подождите. Вам не соромно брехати? Нова інформація про те, що торнадовці вимагають гроші від осіб, які утримують А откуда інформація така? Взагалі, і так була інформація про те, що вони готуються до масових заворушень. Ага. Бред. Да. Извините, а можна повторити, з якого порошку готується взрив пакет? Нічого собі, ну
У них там хімічна лабораторія. Извините, з какого порошку, я хорошо хімію в школі знала, з какого порошку готується взрывпакет, який можна зробити в условиях... З якого порошку? З якого звичайного порошку? А що туди додати треба? Тепловізор, блін. Вибачте мене, будь ласка, ну це, извините, бред. Я зараз навіть в Фейсбуці задам вопрос клінікам. Ви кажете одне, я кажу інше. Ні, так діло в тому, що ви, наверное, плохо в школі учились. Давай стрілять нас! Може, в Фейсбуці знайдуться умні люди, які підскажуть. Все брехня! На сьогодні. Чому було порушено право на захист? Я сьогодні повинна була своїм підопічним зустрітися з громадянами аналогами. Мене не допустили на зустріч. Чому порушено право на захист? Ви боїтеся нас! Ви боїтеся народу гніву! Не говоріть. Ні. Відповідно до... Народу гніву боїтеся, суки! Хорошо, скажіть, будь ласка, де мені зараз платить захист? Чому я не можу не зустріти? Він бреше, він каже! Я хочу брехню послухати, помовчу, будь ласка! Оперативні слідчі дії, які можуть вплинути на подальші справи. Ще не придумали. Справа в тому, що я працюю сьогодні над кримінальним провадженням і його захищаю в апеляційному суді міста Києва. Тобто у мене свій план захисту. По плану я повинна сьогодні була з ним зустрітися. От ви мені відповідаєте, надайте. Чому громадяну сьогодні на зустріч не підняли до мене? Тому що торнадо вчинили супроти зацінення правоохоронних органів. І, власне, була обвинтова, що загроза життю наших працівників, а також ще й дестабілізація. У мене ще таке питання. Ми, оказується, це стирального порошка з рюкзаками роблять. Чи бабки віджимають за камерами? По поводу отжатих денег, я знаю, хто писав конкретно на Руслана і хто це говорить. І зробити зворушення в СІЗО. Ви вийшли відповідати на питання, відповідайте. Це питання таке символічне. Дівчата, куди зі, блядь, вони відпускайте? Під час слідчих дій? А коли остання слідча дія була? Коли остання судове засідання було? У нас, звісно, є їх вибори. Знаю, кубельки, блядь, я ж поговорю. Не бачите, ви ж самі розумієте, знаєте правила СІЗО? Я вам відповім на питання? Ні. Ваш фамілія, хто вивіз, де мой муж? Де мой муж? Я сюди не вийду, стойте, я муж. Ні, поки ви, ні, стойте. Да ні, ви спитали. Отвечайте на вопрос! Ви везли людей! Дві дружини стоїть перед вами! Ви везли людей! Вистагай голова, блядь! Що ти думаєш? Так собі! Смішно? Де мой муж? Смішно? Где мой муж? Ніхто вас не трогав! Где мой муж? Ніхто вас не трогав, не провоцируйте! Где мой муж? Не провоцируйте! Я ничего не сказав по факту! Куда вы? Я хочу знать, где мой муж! Где моя, сука? Где мой муж?
Тиш! Нормальна людина, я вас трогаю. Ви що, не залізьте мені. Ага, штани з тебе знімаю, ви посмотрите. Петух какой, я з нього штани знімаю. Тройте руками. Женщину! Женщину! Ты руки крутишь, блядь, герой ебаный. Ой, ё-моё, я пособираю. А кто, блядь? Не, говорит, я лезу к нему в штаны. Ганьба! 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 Я вважаю, взагалі, да. Ти бачила, воно таке голубе. Скажи, що воно знімає. И адвоката покалечили, потому что там голову проломили. Но ничего не поясняют. Ну, как чиновнические прислужбы объясняют. Комментариев не дают. Через 3 суток видно ответа. Или нет еще? Ну, первый рабочий день. Первый рабочий день, когда надо работать. Там получилось так, что на них все наговорили, что они там все ходили. Суд прошел, но этого не изменили. Им изменили то, что они воевали. И сейчас апелляция. Пройдет апелляция, они попадали в суд на тех, кто собственно называл их грязь. Вот. Суды начали, ответчики на суды не начали. Но через неделю после вот этого вот начавшегося, не начавшегося суда, их было убили. Помидорная граната, да? Так, ну, друзі, хто пропустив на трансляції, хто щойно підключився, до народу вийшов поспілкуватися представники них прес-служби. Чи то прес-служби цього конкретного СІЗО, чи то це була прес-служба Мін'юсту, тому що цього молодого хлопця тендітного бачили і в Мін'юсті також, він там теж якісь пустів коментарі давав. І от сказав цей представник прес-служби страшну річ, що виявляється, наша орудія домогосподарок, старий добрий пральний порошок, виявляється, став в руках торнадівців вибухівкою. І цією вибухівкою нібито торнадівці намагалися взірвати все СІЗО. От. Я просто, чесно кажучи, я тепер спокійна, я в безпеці, мені нічого не загрожує, слава Богу, перу капсулами. От. Ну, але це черговий бред. У нас ну, спершу були розп'яті мальчики, там зґвалтування младенців і так далі, тому подібне. От, і коли оцей весь бред канув у літо, коли суд не зміг не те, що спростувати чи довести провину торнадівців в якихось там злочинах, а суд це просто навіть не озвучив. От, коли торнадівці почали подавати позови проти тих, хто поливав їх брудом, намалювалася оця от історія з нібито бунтом в СІЗО і вибухівкою з прального порошку. Власне, так, от. От така біда. Ну, представника прес-служби невідомо чого відвели, невідомо куди. Він страшно перелякався. Це був перший робочий день, певно, у хлопця. У нього з'явилося певне бажання вже змінити роботу. От. Ну, а так відносно тихо біля СІЗО. Чи
частина людей, які тут були, схоже, побігли за прес-служби. От, частина людей побігли за цим прес-службовцем державним. От, а ми чекаємо новин тут. Хоча з чого саме чекати, невідомо. До тебе Бог і наказав, ти гарбата. А тепер увага. Знайомтесь. Ви чули коментар недолюстрованого животного, яке калічило людей за синьо-жовтий прапор до Революції Гідності? Тепер він озвучує отакі коментарі. За що Бог наказав це чепушило, яке нарощує погони, невідомо за що, ми не знаємо. Похоже, Бог тільки одарює. Як добре, що я атеїстка. Всі відома, сука. Мене терять нечого. Ти слышиш? Мразіна Гумен щойно крикнув Лілічке, що тебе Бог наказав, що ти горбата. От підори. Тут я ж кажу, от підор. А тепер чалапки. Зовсім не наказаний Богом Вадік Гумен. Зовсім не наказаний. Сплив ще до початку Революції Гідності. Він завідував розгоном всіх акцій, власне, особливо тих, які проти Януковича. По логіці Вадік Гумен мав би бути звільнений і підданий люстрації, і ще й відповідати за свої правопорушення. Однак на Вадіки Гумені тільки наростають погони. При тому, до речі, от Вадік Гумен принципово не носить нагрудний знак, тому що, ну, Вадіку дозволено, схоже, більше, ніж іншим. Ну, невідомо, чий він байструк, от, але, ну, просування по службі говорить багато про що. Оцей один. Да, власне, волонтеру, яка допомагає АТО, яка допомагає політв'язням, він щойно дуже некрасиво виразився в Лідії. От, і певно, що, ну, дозвіздюсь. І вам, кабінка, буде плакати. Ніхто не приїхав. Ти синочок, хуєсос, блядь, ти не синочок. Той хлопчик, це був, коротше, прес-секретар замміністра. Я так розумію, що замміністра юстиції. А, тобто, от щойно Богдан Тицький підказує, що тендітний хлопчик в білому піджачку, який дуже перелякано давав тут коментарі, являється саме прес-секретарем цілого замміністра юстиції. Тобто, він дуже боявся жіночок. Мін'юст був в темі. Ну, він боявся всього, по-моєму, його ж труханіло. От, але, ну, для того, щоб не боятися, треба давати адекватні коментарі або просто не дратувати людей. О, зараз щось буде виїжджати, схоже. Бачили, собак знову підводять. Зараз підводять, зараз машина буде запускати. Зараз Беркут я вислухаю. Є велика ймовірність того, що вона знову тарає просто, тому що не народна і вимагає продовження активних діб. Ну, а зі свого боку, я добре пам'ятаю, як там зачмаріли якогось нацгвардійця за те, що він факт показав. Дуже некрасиво було з його боку. Але ми подивимося, як відреагують на наші заяви. Да, як відреагують на наші заяви, як буде покараний Вадік Гумен, якого накарають взагалі споконвічно, власне. Тому що коментарі дуже релігійного Вадіка от, заслуговують оцінки щонайменше дисциплінарної з боку його керівництва. Да, друзі, хотіла вже кілька разів перервати стрім, але схоже, не судьба, тому що кожен раз відбувається щось цікаве. Відомо, ну вивозили кілька автозаків. Що?
Вивезли три автозаки. Казати, скільки їх вивезли, невідомо. Вигодили. Але я не розумію, навіть якби вони готували бунт, чесно кажучи, що роблять з бунтівниками в СІЗО? Там є карцер. Власне. До речі, це всяким ВІПам дозволяють голодувати, бунтувати і так далі, тому подібне. От, якщо проста людина намагається там оголосити голодування чи ще щось, зазвичай її теж кидуть або на карцер, або на дурхату, нібито за спробу самогубства. От. Вони це везіння привезли, ще поїхали. Або за спробу. Карцери там наразі порожні. Їх багато. Тому те, що їх зараз вивезли, оця вся історія з пральним порошком, це, ну, свіже вивезли. Диви, він каже, що наші пустюка не б'є руки нікуди, диви. Диви, знідався, вон він стоїть. А, диви. Оба, диви, вон, оба. Вон, за машину сховався. Це, власне, Вадик Гумен, да, вас так? Да, це він, він руку котив, вон, він за машину сховався. Вон, диви, бачите, ого. Ось зьо, оба. Треба зняти побої. Да, він каже, він мене крути руки не чухає. Сука. Щоб тобі, сука, пизда в роті вирісла, її їбали, блядь. Той самий час, коли він вимагається. Знали, що троїх вирісла, за 4 особи. Володіють люди словом. Народ, вибачте, що часом кріниться картинка, ну, я ще цим штатівчиком не зовсім навчилась користуватись. Тож звиняйте, він у мене часом бунтує. Ура! Так, пора вже зробити фейерверк. Я все розумію, але наш. А. О, да, точно. Хороший ракурс. Ну, короче, говорить вам. Ладно. Я нічим, чи що? Що такое? Взагалі, палаюча шина для поліцая – це боль. Ну, в принципі, да, для поліцая – це боль. Та, блін, комарівка розганяє. Ай, стоп. Як тебе за зовка? Чекайся, я вас не пукай мене, не пукай. Я не хочу згоріти, згадіть на мене тут обувь. Тишину ти зараз... Блін, фу, ну молодець. Ти, блядь, стільки тобі ясно, щоб не показала. Ой, как боятся колес наши эти, краснобережчики. Ганьба! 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 Бомба, лягай! Господи, только ж по голове не надо. Блядь. Вибачте за нецензурний коментар, але у мене люта алергія на оцей от порошок. Ого! Капец, у ментів просто лютая непереносимость шин и страшный страх жіночок. Це весь Сербур, до речі, через одну гарячу шину. Якийсь посттравматичний синдром, походу. О. Собачка гавкає в сезонах. Собачку теж, мабуть, цей газ знайшов. Фу-фу-фу. Це моя скромна думка. Так.
Ось така от фігня малята. Так, Богдан. Що? Я знаю, пару хвилин. Ситуація не бачить. Походу це дуже багато вогнегасник спортився. Хоча насправді, ну, навіть попри те, що часто густо журналісти роблять замовні сюжети, ну, репресувати їх за це не варто. Просто не треба створювати прецеденти репресування ЗМІ і виключно інформацію, будь-який канал, який не говорить правду, або за гроші, або з якихось незрозумілих принципів, можна пресувати правдою. Тобто, ну, але завдання преси – виробляти, звісно, якісний продукт. Репресувати журналістів, навіть якщо вони мудаки, не варто. Просто дуже небезпечно, ну, для держави в цілому. Але сама продуктна здатність. Тобто там якесь деревце і все уже. Ну, друзі, як бачимо, відбувається, що нічого не відбувається, але це ж, ну, явище наразі тимчасове. Ми бачимо, що кожну хвилину може прибігти якийсь параноїк вкрасти у когось шину. Скільки їх осталось? Та не точно відомо, що вивезли частину. 4-8. Сказав, коротше, що трьох вивезли, да, але решту лишили, нібито їх загалом 8, скільки пам'ятаю, а решту кинули в карцер. Ага. А, в карцер? Коротше, написав, що вони не чекали, а голосно дихали. Ну вже все? У нас кілька разів таки буває. Ну, вже їм відкрили, коротше, все. А, він жарт не робив. Ну, тут таке діло, повідомлено, що трьох вивезли, а решту кинули в карцер, хоча це теж... Не знаю, чим скажу, що це є порушенням, тому що спершу має пройти певне таке собі внутрішнє розслідування, тобто по різноманітних правопорушеннях і кримінальних, і адміністративних на території СІЗО. У СІЗО там є повноваження, певні правопорушення, власне,
карати самотужки, але виключно після внутрішнього розслідування. Тобто, зазвичай на таке розслідування, навіть по мобільному телефону, от якщо там людина знаходить мобільний телефон нелегальний, зазвичай на таке розслідування йде доба, може навіть дві. І десь тільки на наступний день в камеру приходить не спецназ з дубінками і світошумовими гранатами, ні, приходить виводной і переводить людину в карцер. Тобто оцей кардібалет, який наразі був влаштований, ну, це щось... має бути просто для адекватних людей щонайменше дивно і підозріло. Ну, а бунт з пральним порошком, я не знаю, що можна зробити з пральним порошком, хіба з'їсти його, щоб він визимав якийсь оригінальний ефект. Ой. Собаки в дворі сизогавкають, схоже, їх трошки накрило теж цією гадостю, яка тут, якою тут заливали шини. Це, звичайно, дуже така смердюча річ, ну, а для собаки це взагалі тортура. Собачок шкода, вони собі таку долю не обирали. Ну і автозаки продовжують стояти от, за старим звичаєм. Тобто в автозаку може зараз людина просто подихати від жари, але ну, всім же ж пофіг. Це ж люди. Привіт! Як твої нічки? Трансляцію веду. Привіт. Ну добре, давай. Зараз підійду. Лук'янівський СИЗО – це місце, де можна зустріти всіх. Особливо тих, кого давно не бачив. Так, друзі, поки нічого не відбувається, стрім я припиню, але чує моє серце, що скоро повернусь. Так що до зустрічі.